На Львівщині юне подружжя організувало наркобізнес. Оперативники затримали 21-річного чоловіка та його 19-річну дружину з Новояворівська, які зберігали та продавали психотропні речовини. Правоохоронці вилучили у молодої пари амфетамін та солі ПІФПІ, вартість яких за цінами чорного ринку становить близько мільйона гривень. Наркотики ділки замовляли у інтернеті. Наразі вирішується питання щодо повідомлення зловмисникам про підозру. Їм загрожує позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна.